валити заради промислу в Україні нині не можна. Нерест. Тож з 1 квітня до 15 червня – період тиші. Але браконьєрів все одно вистачає. Зокрема, на Черкащині річки просто встелені сітками. Тож патрулі виходять на полювання. Тихий ранок на Дніпрі. З десяток любителів рибалять, як самі кажуть, для душі. Якщо вже так захочеться, то вже можна і купити на базарі. А так, постоять. Дача здесь так. Через міст вже річка Вільшанка. Від Дніпра її відділяє насосна станція. Патруль екологів і поліцейських одразу помічає сітку. А це вже річка Рось в іншому районі. Сюди на нерест із Дніпра йде плітка та встолоб окунь лящ. Попри те, що це заповідник місцевого значення і водити тут не можна навіть любителям, водойма щедро встелена сітками. Винахідливим браконьєрам вже мало електроводок і сіток. Справжнє лихо – ось такі велетенські павуки на всю ширину річки. Від одного берега до іншого. Та час витягне. Ці тенета саморобні. На зварений металевий каркас натягують сітку і всю цю конструкцію занурюють у воду. Вилов може бути надзвичайно великим. Як йде масово, якщо риба йде, дуже багато може бути. Зараз піднімають по центнеру. А збитки катастрофічні. Рибу цими павуками піднімають в момент її виходу на нерест. Ну, маточне вилавлюють практично 100% маточне поголов'я. Кожний особ може принести 70% заробку. Це шалені збитки. Сітки є, власників, мов, вітром здуло. Ще на в'їзді патруля в село сарафанне радіо попереджає про небезпеку. Та й самі павуки виявити на водоймі не так просто. Їх притоплюють. А он шнурок прив'язують у воду, пускають, і він на дно лягає. Лебедки знімають і все. І ти їх не побачиш. А так, як ми їх знаходимо по шнурках, де прив'язані. Ми ловимо і ночами їздимо, але ж вони так все покинули, побігли, хто куди, по хатах. І все, не наше, і все. На всі знайдені гори трофеї складають протоколи. Металевий каркас павуків тут же ріжуть болгаркою. Якщо навіть правопорушника не зловлено, то все одно людині воно буде бити по карману, оскільки будь-яке знаряддя лову взагалі для рибальства воно коштує дуже дорого. Відповідно, вже якщо один раз поставить, другий раз поставить, на третій раз він вже задумається, чи потрібно йому ставити ці сіті, чи не потрібно. За незначні порушення відбутися можна штрафом від 51 до 170 гривень. За грубі – в десятки більші суми штрафів і за рішенням суду – конфіскація знарядь і засобів лову. За перші дні нересту вже склали сотню протоколів – і виявили кілька десятків сіток загальною довжиною понад кілометр. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ICTV.